дозвольте, я представлю нашу першу гостю Юліана Пацюк, речниця головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Доброго ранку, я вітаю, дякую, що завітали до нас. Отож, давайте розбиратися. Інформація важлива, знаєте, начебто ми її часто повторюємо, але все одно щороку під час літніх канікул кількість якихось неприємностей, ну що говорити, вона збільшується. Отож, перше запитання, думаю, воно буде логічним. Яка найбільша небезпека загрожує дітям на канікулах? Доброго ранку, шановні телеглядачі, доброго ранку, ведучі. Хочу сказати, що з приходом літа найбільше слід батькам звернути увагу на те, що куди дитину свою направити відпочивати. Продумати це заздалегідь, тому що дитина, особливо коли це дитина до 12 років, повинна завжди знаходитись під наглядом дорослих. Чи відпочиває вона біля річки, чи знаходиться вона вдома, всі правила, які безпеки батьки повинні протягом року їй розповісти, вони всі можуть знадобитись. В першу чергу це стосується відпочинку біля водойм. У мене, до речі, є така іграшка. Так, будемо гратися сьогодні, дякую. Так, ми пропагуємо номер телефону екстрених служб саме таким чином. Тут зазначено, що треба зателефонувати за номером 101, якщо ви стали очевидцем події на воді або опинились у складних обставинах. Крім того, по-перше, завжди треба сказати, що дитина ні в якому разі не повинна відпочивати біля водойми без дорослих. Тому що, по-перше, вона може не вміти добре плавати, може втратити так, чи рівновагу, знаходячись на містку, чи не знати водойму. Крім того, купатись треба тільки в тих місцях, які для цього пристосовані. Наразі у Миколаєві місті, їх у нас 4 місця, де рекомендують рятувальники відпочивати. Це пляж Стрілка, пляж Намив, це зона відпочинку Чайка і... Забула, як називається, це нафтобаза ще. Тобто, тут більш-менш безпечно, тому що перевірено заздалегідь дно і можна не очікувати несподіванок. Але хочу звернути увагу, що на даний час, з початку року до сьогоднішнього дня, на воді трапилось 20 надзвичайних подій. Що і не є мало, як це бачимо, дуже чимала цифра, і ми втратили 11 людей, з них одна дитина. І ці цифри, наразі минулий тиждень, троє людей загинуло на водних об'єктах і в мікрорайоні Намив, саме на пляжній зоні. Її не можна називати пляжною, вона як зона масового відпочинку, але не можна врахувати усі... Начебто і багато людей, начебто і зона відпочинку, і бачимо, що трапляються такі ситуації. Очевидці розповідали про один випадок, що молодий чоловік 25 років стрибнув з пірсу, це Лазурна 4, адреса його, два рази винирнув, потім його вже навіть коли шукали з узбережжя друзі, не знайшли. Викликали рятувальників, які дуже, на жаль, але людину втратили її життя, виявили тіло водолази, доставили на берег і констатували лікарі вже смерть. А крім того, дитина, яка загинула в цьому році на водному об'єкті, це був кар'єр, це хлопчик 15 років. Тобто неможливо усе передбачити. Тому саме батько, чи маті, чи дід, старші брати, сестри – в полі зору завжди повинні тримати дитину, знаходитись поряд, коли дитина купається. Але як часто буває, да, приїжджаю до бабусі, до дідусів, а я піду на дачу, там до річки спущуся, ножки помочу. Тобто цього не потрібно цього робити. Так, саме такий випадок стався на кар'єрі. Батьки не знали, що дитина вирушила до кар'єру і трапився нещасний випадок. Такі случаї, випадки не поодинокі, тому... ми просимо, звертаємось до батьків і до дітей, до речі, у нас дуже багато проводиться заходів саме розрахованих на діточок, пояснюємо ці правила поведінки, роздаємо їм такі яскраві листівочки, яких є правила поведінки на воді, якщо ми наразі говоримо про воду. Так. Але не водою єдиною, як то кажуть, дуже часто, от ми будемо зупинятись на кожному критерії, ми батьки йдемо на роботу, дітей залишаємо вдома, начебто дорослі, там 10 років
8 років, але все ж таки мають теж бути правила поводження вдома, зокрема та сама пожежна безпека. Давайте на цьому зупинимося трохи. Так, це окреме питання, окремо. І стосується це, по першу чергу, також дорослих, тому що правила поведінки у разі пожежі треба з дитиною проговорити. І на раз пожежі треба зразу сказати, що дитина повинна зробити в першу чергу. Враховуючи вік, у нас, до речі, є такі прекрасні різнобарвні поради від рятувальників, від наших партнерів, з якими ми співпрацюємо. Це фірма «Фокстрот», яка також і мультфільми такі робить. І демонструємо ми їх на заходах зі школярами про правила поведінки вдома. Угу. Це правила пожежної безпеки, це правила поводження з хімічними речовинами, їх в побуті дуже немало, це ацетон, це можуть бути уксус і таке інше. Крім того, ми говоримо про те, що у разі пожежі, враховуючи вікові особливості, дитина в першу чергу повинна забезпечити себе та всіх людей, які знаходяться в помешканні. Тобто вийти з зони риску, насамперед треба пам'ятати, що дитину не можна замикати вдома на ключ. Бо а ми часто це робимо, на жаль. Коротке замкнення електромережі – це такий фактор, який може спричинити перевантаження, якийсь скачок електроскачок у струму. І тоді буде дуже важко дитині себе убезпечити, вийти назовні. І залишається тільки один момент – це покликати дорослих, зателефонувати за номером 101, якщо дитина може сказати адресу, її треба з малку цьому навчати. І крім того, вийти на балкон, де її буде видно і чутно, і звати на допомогу. Угу. Ну, все ж таки, зона підвищеної небезпеки, все ж таки вдома чи десь поза межами? Тут не можна, так розподілити, тому що були у нас такі випадки, вони поодинокі, але трапляються. Угу. Декілька років тому в дворі дівчинка рвала черешню, соскознула рука і потрапила на забор. Це такий випадок, який його ж неможливо спрогнозувати. Це такі раптова річ. Так. І тоді викликали медиків і разом з ними рятувальників, тому що треба було вирізати кусок цього металевого забору і потім вже справа лікарів дістати цей предмет з руки і таким чином вирішити ось це питання. Крім того, відкриті у нас, особливо це стосується місцевості сільської, де можуть бути туалети назовні. І були такі непоодинокі випадки, коли дитина, чи бавлячись, чи наразі саме за цією справою вирушає, впадає туди. Минулому році такий випадок був, і це дуже небезпечно, тому що скупчення газів, і може сама і дитина дуже постраждати, навіть втратити життя, і люди, котрі її рятують. Тому таких факторів дуже багато, і таким чином ми повертаємося до головної рекомендації – тримати дитину в полі зору, розповідати їй про небезпеки, які можуть чатувати вдома чи на дворі. І це буде як підґрунтя для того, щоб убезпечити своє дитя. Так, які можуть чатувати, щойно почули, нам Міляна розказала. От ми вже про воду поговорили, дім, пожежа на вулиці, правила поводження. Тому що, безумовно, влітку діти збираються разом, гуртом, йдуть там грати на вулицю, на дитячих майданчиках. Давайте ще трішечки зупинимось на цьому питанні. Безумовно, дитячий майданчик – це найкраща територія для того, щоб дитина відпочивала. Тому що там є лавки для того, щоб батьки почекали, спостерігали за нею, але тут є декілька факторів. Якщо ви знаєте, що в вашому дворі є скупчення тварин, я маю на увазі собак, які агресивні, то я, як мама, ніколи би дитину саму на двір не впустила. Крім того, є такі фактори, як сторонні особи. Тому дитину треба навчати, що якщо це вже 12 років, 10 років, вони вже більш такі
обізнані, і навіть у магазин там винести сміття, допомагають якось по господарству, і вони вже на лавках там десь відпочивають вже без батьків. Але треба їм розповісти такі прості правила, і в цьому напрямку також співпрацюють із нами, і окремо ціла програма у співробітників поліції є, розповідають про те, як поводитись у разі, якщо дорослі до вас звертаються і пропонують чи цукерки, чи оглянути. На жаль, це так актуально останнім часом. Просто. Це кричуча тема, так, бо кричуща. Ми всі користувачі Фейсбуку і бачимо, як часто губляться діти. Добре, коли дитину знаходять неушкодженою, це якесь непорозуміння вийшло, запізнилася, таке інші моменти. Але буває і так, що дитину шукають руками, не можуть знайти, тому що така сама ситуація заманили. І довірлива дитина довірилась дорослому, і так виникла така подія. Але тут ще є такий момент, що дитина може загубитись. Так, і окей, тоді так. Можна про це подбати заздалегідь, залишити її у карманчику чи в речах, зворотній телефон батьків, написати адресу, тоді буде легше встановити контакт. Крім того, дитина повинна знати, хоча б, якщо є домашній номер, і хоча б один номер батьків зателефонувати, якщо вона користувач мобільним зв'язком. І навчити дитину також, якщо така ситуація виникла, якщо вона загубилась, це місце таке більш людне, місце, де вони можуть зустрітися. Це ринок, наприклад, це супермаркет великий. Тому батьки, заходячи в таке місце, повинні сказати, що ми з тобою, якщо таке трапилось, зустрічаємось, наприклад, на першому поверсі, в такому-сь місці, і це буде як допомога. І крім того, завжди є співробітники поліції поряд, або дорослі, там, ті ж продавчині, звернутися до них і сказати, що трапилась така подія, вони допоможуть. Угу. А ще от, дуже часто я спілкуюся з батьками, кажуть, ми своєму кажемо кодове слово. От якщо ми до тебе підходимо, там, наприклад, ну, якийсь, я не знаю, там, зелений банан, ну, грубо кажучи, це значить, це ми близькі, ми тебе знаємо, до тебе направили. Тобто це дієво чи ні? От задіювати таким чином ще? Ну, таким чином у мене свого досвіду немає, щоб так сказати, але як мама, то думаю, що це може спрацювати, якщо воно працює у вас в маленькому осередку, у родині, наприклад. І ще маємо запитання від наших телеглядачів. От зазначаю, що ми поговорили про найактуальніше, там пожежна небезпека, вода, а є ще якісь такі неочікувані моменти, ситуації або місця, від яких начебто не чекаєш неприємностей, а вони можуть трапитися. Ну, в принципі, найважливіше ми сказали, ну, може... Відпочинок у лісі. У лісі. Це окрема тема, давайте, і зараз так. Дуже багато людей саме йдуть у вихідні дні відпочивати до лісу, тому сезонно треба зважати на те, що у лісі є свої мешканці, яким комфортно в цій зоні. Це ті ж кліщі, це ті ж комарі, так треба на це зважати. Якщо дитина хворіє на алергію, у неї є алергічні прояви до укусів комах, то тут не треба вже нічого пояснювати. Батьки повинні про це подбати. Захисний одяг – це черевички чи якісь кросівки, які будуть закривати тіло, руки. І так, крім того, у лісі можна загубитись. Це менш для нас актуальна тема, тому що більш це вже Херсонська область, там більш такі масштабні ліси. Так. Це Закарпаття, коли ми їдемо відпочивати. Але наші колеги з Закарпаття, я бачу у Фейсбуці, ми про це спілкуємося, для них це дуже актуальна тема, тому що багато туристів, вони губляться і на пошуки вирушають рятувальники, спеціальні загони, які рятують тих людей, які загубилися у лісі. Якщо ваша згода, ще невеличке запитання, на жаль, у нас мало часу, все ж таки зачитаю. Дуже страшно відправляти дитину в табір. Ну, я думаю, теж така наболіла тема для батьків. Дайте декілька порад, будь ласка. Ну, у нас мало часу, хвилиночка, ну, декілька можна порад. Між батьками поспілкуватись, які
саме пропонують той чи інший табір. Наприклад, я від себе можу сказати, що моя дитина 4 роки відпочиває у таборі «Дельфін». І мені дуже подобається, тому що він постійно задіяний, там дуже динамічно саме відпочинок їх, вони розвиваються і вони під наглядом. Таким чином можна спілкуватися з батьками, які мають такий досвід, і вони вам порекомендують. За це хвилюватись, це так, кожна батько піклується і знає особливості своєї дитини. Чи в 6 років можна її відправляти, чи видасть вона собі раду сама, чи допоможуть їй дорослі в той чи іншій ситуації. Тому кожна дитина придивляється до своєї, кожної батько чи матір придивляється до своєї дитини і дає характеристику. В 6 років, в 8, в 10 можна відправити дитину в те чи інше місце. Це така порада. Так, це порада, але я думаю, що ці норми, правила безпеки, думаю, ми маємо знати завжди, чи то в лісі, чи то на воді, чи то в дитячому таборі. Я вам щиро дякую, що так ретельно, детально все розповіли, занотували, нагадали. Знаєте, прості відповіді на складні запитання. Нагадаю, що до нашої студії цього ранку завітала Іляна Пацюк, речниця головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Я вам щиро дякую, гарного вам літу, більше приємних ситуацій.